Рейдерська схема на автостоянках у Дії. Саме так називають останні події власники однієї зі спірних ділянок у Дніпрі. Хоча по документах і суперечки нема. Поки міська рада затягує подовження договору на оренду, міська автопарк у супроводі муніципальної поліції, колишньої гвардії, захоплює територію силою. Постраждалі підняли це питання на земельній комісії міської ради Дніпра 10 листопада. Детальніше – моя колега. Дві автівки молодиків завітали на територію стоянки на площі Миру. Вона тут з 1994 року. Договір оренди закінчився у 2015-му. Подали всі документи на пролонгацію. Та міська рада не підписувала. Згідно законодавства, виконували свої повноваження. І вовремя повідомили міський совет про те, що ви хочете його продлити. Відповідно, у вас є підтвердження платіжки, те, що ви платили за оренду землі і так далі, і тому подобне, плюс ко всему у вас есть право власности на споруды автостоянок. Лично мое мнение, я не вижу никаких причин, почему вам отказывают в продлении договора аренды земли. Тим часом з'явилися нові власники. Директор КП «Міськавтопарк» Сергій Писаренко з групою підтримки. І неповними паперами. Там ані адреси чіткої, ані назви вірної. Автостоянка, наприклад, проходить як парковка. Та ще й не тієї квадратури. Мені б хотілося розуміти, де дім 99, де 575 квадратних метрів і де 50 машин, які вибереться. Це не міняє суті. Дім 99 буде здесь або не здесь. Для мене міняє в рамках законодавства. Для вас може міняє, для мене не міняє. Писаренко, пожалуйста, послушайте, по вашей документации сейчас, я говорю, что здесь допущены ошибки в вашей документации. Диалог ни о чем, давайте его завершать, честно. У нас на порядке еще по третьему разу 6 объектов, давайте, на которые тоже у нас будут прямые претензии на ее демонтаж. Згадуючи рішення суду, мовляв, усе вірно, та рішення нема. Какого рішення суду? Нам все равно, нам наплевать. Рішення, як у вас право власності з'явилося, нам наплевать. Секундочку. Ми не претендуємо. Вам наплевать на те, що закон є? Вам наплевать на закон? З усіма матеріалами власники завітали на земельну комісію. Писаренко зі своєю командою, чоловік 50, в уніформі, плюс муніципальна гвардія, вторглись. Значит, поставили свою будку, говорят, теперь мы будем брать деньги, а не вы. Значит, по сей день запрещают туда даже доступ милиции. Мы вызывали два раза полицию. У такому стані речей вбачають не лише спробу забрати в них землю, яку перетворили з болота на автостоянку та куди вклали чимало грошей, а й пограбування міської скарбнички. Недополучення бюджетом, порядка 15 тисяч в місяць. Тому що видано Ігорем Ігоровичем свідчення, и умноженное на тариф автопарковки 168 гривен на 50, дает нам 8 тысяч. А мы каждый месяц проплачивали 23 800. Аренду земли мы проплачивали. Теперь они хотят внедрить свою схему и недополучение бюджета 15 тысяч. Це лише один приклад. Подібне, кажуть, відбувається ще на десятках автостоянок та парковок міста. І це при тому, що річний звіт у цій сфері нерадужний. 8 мільйонів недополучення у парковок в цьому році. Тобто, грубо говоря, у нас ситуація ухудшилась в два рази. Вместо 16 ми отримали тільки десь около 8 мільйонів в бюджет від парковок. Тобто, це ефективність, забирання їх в бюджет, то треба подумати над тим, треба ли так далі робити. Алевтина Варава, Дмитро Большак, новини 9 каналу.